Вибори ректора Західноукраїнського національного університету відбуваються в головному корпусі вишу. Перед відкриттям виборчої дільниці тут збираються виборці. Серед них – завідувачка кафедри інформаційної та соціокультурної діяльності університету Ірина Недошитко. Війна, ті виклики, які стоять перед нашою державою, перед нашим університетом, загалом перед вищою освітою, потребують на цю посаду надзвичайно мудрого, знаючого керівника. Виборчу дільницю відкривають о 9-й годині. Її облаштували в актовому залі. Зліва в залі розміщуються представники виборчої комісії, які видають бюлетені за умови пред'явлення документа, який посвідчує особу. Далі розміщено 5 кабін для голосування. Вони обладнані всім необхідним – освітлення, ручка і 3 урни для бюлетенів. Голосує за ректора й Олександр Шашкевич. Чоловік працював доцентом кафедри фінансів, а зараз мобілізований до лав ЗСУ. Я думаю, ті вектори розвитку, які університет обрав останні роки, мають бути продовжені. Всі кандидати є вихованцями нашого університету. Це дві моїх викладачки, один мій студент. Тому вважаю, що будь-який результат буде задовільним для нашого університету. Загалом сьогодні мають проголосувати майже 1000 людей, каже голова організаційного комітету з проведення виборів ректора Руслан Бруханський. Виборцями є наукові, науково-педагогічні та педагогічні працівники, які повинні складати не менше 75%. Інші працівники, які не є науковими, науково-педагогічними та педагогічними, їх питома вага не повинна перевищувати 10%, та студентська спільнота, яка повинна представити не менше 15%. Загальна чисельність делегатів склала 920 осіб. В список виборців представлений 3 кандидатами. Це Деснюк Оксана Миронівна, доктор економічних наук, професор, Івощук Ірина Олегівна, доктор економічних наук, професор, Маршалок Тарас Ярославович, доктор економічних наук, доцент. Проголосувала і студентка 4-го курсу Руслана Матушик. Ректор повинен бути справедливим, чесним, відповідальним і повинен робити все для процвітання університету. Серед виборців і викладачі та студенти з інших міст. Вони працюють і навчаються в структурних підрозділах Західноукраїнського університету. Ми приїхали з Вінниці. Приїхало 2 структурних підрозділа – Вінський навчально-науковий інститут економіки та Вінницький коледж економіки та підприємництва. Сьогоднішній день покаже, хто має бути ректором, але я думаю, так як колектив висунув єдиного кандидата, то все ж таки думка колективу має бути підтримана. На мою думку, це має бути людина, яка вже має досвід у цій галузі, тобто має досвід управління. Також це людина, яка вже знайома з майже всім колективом і так само підрозділами, ну, щоб зручно було комунікувати. І так само людина, яка має вже бачення на майбутнє. Результати виборів повинні оголосити до завтра. Посаду ректора здобуде той претендент, якого підтримають понад 50% виборців. Якщо ж ніхто не набере потрібної кількості голосів, відбудеться другий тур. Богдана Савицька, Андрій Подак, Суспільне новини, Тернопіль.